Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Система повітряного спостереження ВПС Румунії виявила повітряну ціль. За характеристиками схожу на аеростат. В небо підняли винищувачі. Зазначається, що куля розвивалась на висоті близько 11 тисяч метрів над землею. Влада застосувала усі стандартні процедури з моменту виявлення об'єкта. Два літаки Міг-21 були підняті в повітря з однієї з місцевих авіабаз. Екіпажі двох літаків не підтвердили наявність повітряної цілі ні візуально, ні на бортових радарах. Літаки перебували в цьому районі близько 30 хвилин для повного з'ясування повітряної обстановки, після чого повернулося на авіабазу, повідомили в Міноборони Румунії. Також ЗМІ Молдови писали про те, що Молдова сьогодні тимчасово закрила повітряний простір. У мережі повідомляли, що причиною заборони став російський розвідувальний дрон, який перетнув простір країни. Як стверджує Володимир Яценко, росіяни не можуть виробляти якісні БПЛА без західної електроніки, але досі її отримують таємними каналами. Росія покращує свої безпілотники та ракети, встановлюючи закордонну електроніку всупереч міжнародним санкціям. Про це співзасновник Монобанк та творець дронів Довбуш Т-10 Володимир Яценко заявив у ефірі національного телемарафону. За його словами, Росія покращує характеристики дронів «Орлан» власного виробництва, використовуючи при цьому іноземні комплектуючі. Зокрема, близько двох тижнів тому фахівці розібрали збитий в Україні російський розвідувальний дрон «Орлан» і знайшли в модулі радіозв'язку найсучасніший і найпотужніший чип виробництва компанії AMD – Taxilinks США, постачання яких заборонено санкціями. Без таких чипів дрони не можуть якісно виконувати свої завдання, зазначив експерт. Потрібно вести дуже велику роботу для відстеження таємних шляхів постачання цих чіпів. Двигуни можна поставити і китайські, але без чіпів неможливо робити сучасні дрони. Володимир Яценко наголосив, що чіпи вартістю понад 2000 доларів за штуку є продуктом подвійного призначення та не продаються без ліцензій. Такі ж деталі росіяни ставлять на системи наведення своїх ракет. Зокрема, знайшли в іранському дроні «Шахет». Минулого тижня постачальника з Німеччини Smart Impacts запідозрили у продажу Росії мікрочіпів в обхід санкцій. Як припускає прокуратура міста Кельн, електроніку могли постачати через Туреччину. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!